Після довідкової частини у нас є тезаурус, по суті, словник термінів, де визначається, яку термінологію правильно використовувати, зокрема щодо тимчасової окупації. Так, чому представнику державного органу набагато краще говорити про тимчасову окупацію, а, скажімо, вашим колегам-журналістам, якщо вже хочеться говорити про анексію, то, як казав Олексій Юрійович, краще говорити про незаконну анексію або про спробу анексії, так, але не про анексію, як про доконаний факт. Відповідно, так само в словнику обов'язково має бути і є питання корінних народів, зокрема корінного кримськотатарського народу. Чому корінний народ і національна меншина – це не тотожні поняття, чому це різні категорії, і відповідно, чому кримськотатарський народ відноситься до корінних. Так само у словнику є важливі на сьогодні для нас категорії, такі як політичний в'язень, військовополонений, термінологія щодо взаємного звільнення наших громадян. Так само, так? Знову ж таки, ніякого обміну, тому що це люди і це наші громадяни, а відповідно взаємне звільнення. Ну вот на самом деле определение вот этих позиций по основным вопросам гражданства, военнопленные, политические там заключенные наши, статус и защита коренного народа, что такое коренной народ, почему Крым, это очень прекрасно, это очень важно, это хорошо. Ну да, 7-й рік, якщо не брати до уваги, що 7-й рік триває анексія, правильно? І зараз в буцегарнях Російської Федерації знаходиться понад сотню представників кримськотатарського народу. Правильно? Правильно. І ми чомусь взагалі про них забули і включили в їх єдиний список на обмін з Російською Федерацією. Причому цей пан заявляє про те, що ми не можемо міняти. Звичайно, ми не можемо. Але тим самим, включивши представників кримськотатарського народу в список на обмін з Російською Федерацією, ми фактично підкреслили суб'єктність Російської Федерації і юрисдикцію Росії над анексованим Кримом.